Війна змінила його життя, але не змусила мовчати. Військовий із позивним «Паштет» служить на фронті та водночас пише тексти, які стають частиною нової української літератури. Письменник і боєць Павло Белянський став лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка за роман «Битись не можна відступити». Його історії про війну без прикрас, із розгубленістю, страхом, абсурдом і водночас із впертістю людей, які вирішили не відступати. Це визнання і визнання професійною середою, визнання професійними людьми, які розбираються в культурі, в літературі, в слові, в творах. Це мені... Я дуже задоволений цим визнанням, гордість, задоволення, все це моє. Я дуже люблю, коли мене читають, я дуже люблю, коли мене хвалять, як будь-яка людина. Я дуже люблю, коли мене визнають, особливо, коли це роблять професійні люди. Павло виріс у родині військових і з юних років планував служити в армії. Втім, через проблеми із зором його не брали до війська. Все змінилося 24 лютого 2022-го, коли почалось повномасштабне російське вторгнення. Тоді Белянський вирішив, що чекати не буде, і вже наступного дня пішов записуватись до територіальної оборони. До війська я йшов, щоб воювати, бо ворог був поруч з Києвом, і на той час я порозумів, що в будь-якої нормальної людини може бути два вибори. Ти або біжиш, тобто тікаєш, або йдеш і б'єшся. Мене відразу в штабі взяли, в мене на руках був військовий квіток, ніхто не дивився в нього, що в мене там написано «обмежена придатність», ніхто взагалі не питав, що в тебе там по здоров'ю. І це було для мене класно, так я потрапив до війська, і вже потім, пізніше, коли за 2 роки я перший раз так вийшло, я проходив ВЛК, військову комісію лікарів. Лікар дивився, казав: «А як ти потрапив до війська з таким зором?» Війна змінює людей так само, як будь-яке довге та складне випробування, наголошує Белянський. Каже, спочатку багато хто йде на фронт із сильним піднесенням і вірою, що все швидко закінчиться. Але з часом приходить втома, втрати, складні умови та розуміння, що ця дорога буде значно довшою, ніж здавалося. Війна виснажує фізично і психологічно, та водночас вона вчить витримці і здатності рухатись вперед навіть тоді, коли це дуже важко. Якщо це війна, якщо це складні умови, доволі часто це все складно, смерті друзів, є виснаження, так, ти втомлений. Ну, що, це нормально. Це як бігти в марафон чи їздити на великі дистанції на велосипеді, знаєте. Війна 22-го, і війна 25-го, і війна зараз – геть зовсім інші війни. Так, ти якось пристосовуєшся, ти вчишся постійно, ти змінюєшся, як і я. Там 22-го року, 25 лютого в черзі теробороні. Доволі наївний, доволі... Я не розумів. Попри війну, Павло Белянський не припиняє писати. Але був період, коли і він відчув творчу кризу. Слова просто перестали приходити. Саме тоді він вирішив спробувати новий для себе формат і пішов до ветеранського театрального проєкту. У той момент письменник проходив лікування і мав трохи більше вільного часу. Каже, у війську час – це рідкісний і дуже цінний ресурс. Павло вирішив використати його, щоб повернути собі можливість писати. Я йшов в театр ветеранів з 2 причин. Перше,
навіть з 3 причин. Перша причина, в мене була така можливість, бо на той час я проходив лікування, і я був не так долучений до виконання своїх якихось військових обов'язків. І в мене була відпустка. Тобто в мене був час. Час у війську – це нічого собі, який ресурс. Я людина, яка постійно щось пише. Навколо відбувається багато всього. Як то кажуть, багатий матеріал. Це все треба якось продумати, виписати, а воно не йде. І тому от друге, що я йшов до театру ветеранів, щоб цей ступор якось зняти. Спробувати. Третє, що було, це я давно мріяв, думав, така була в мене, написати п'єсу по одній з своїх книг про шахтарське селище. Про свою родину, про життя до війни, про взагалі Донбас, про розуміння його тих людей. В рамках театру ветеранів Білянський написав коротке оповідання. Воно стало способом подолати творчий ступор і водночас спробою осмислити перші дні оборони Києва. Пізніше ця історія переросла у повноцінну книгу.